Расскажи теперь, какие твои самые любимые игрушечки? Дом. Кубик. Еще конструктор. Чай. Дімі Конопляному нещодавно виповнилося 3 роки. Хлопчик з неймовірно великими зеленими очима, довжелезними віями і чарівною посмішкою. Він активний і непосидючий, просто випромінює позитивну енергію і заряджає нею всіх оточуючих. Незважаючи на великий перелік вроджених хвороб, мало хто із його однолітків може витворяти таке. Покажи артиста, як ти робиш стойку на голові. Ні, на... А, ти на полу? О, что мы можем. Оно на ровно ножки. Как ты делаешь ровно? А, не получается, нет? А там боится упасть, наверное. У свої руки Дмитрик вільно користується інтернетом і з легкістю знаходить улюблені мультики. Хлопчик – друга дитина у родині. Його мама Марина говорить, вагітність протікала нормально. І звістка про хворобу дитини була як грім з ясного неба. Коли мені його принесли, звісно, я к этому була не готова. Старший ребенок у меня здоровый, все в порядке, то есть я этого абсолютно как бы не ожидала. Ну, 2 дня поплакав, я взяла все в руки, это то есть не приговор. Я понимала, что если есть желание, можно все сделать для своего ребенка, можно поставить его на ноги. У 1,5-місячному віці Дмитрика оглянули ортопеди, неврологи та педіатри Донецька. Діагнозів ціла купа – синдром дисплазії Кніста, численні вади розвитку кісково-м'язової системи, сколіоз 3-го ступеня, двосторонній вивих стегна, вроджена клишоногість, порок серця та інші. У нас, получается, печень с левой стороны, селезенка была с правой на месте. Сейчас мы делали, когда вот на обследование ездили. Да, у нас такой особенный он еще ребенок. Не только с ногами, то есть, но и внутри мы еще особенные. Сейчас селезенка, то есть, если у него справа, то на, как, так как он не растет, получается, у него она сейчас где-то на спине. І поки дитина росла, хвороби не відступали, а навпаки, їх стає тільки більше. Але це не заважає рідним Дмитрика сподіватися на його одужання. Наприклад, 7-річна Ліза дуже любить свого братика і вже будує плани подальших ігор. Я люблю Діму за те, що він веселий, добрий, хороший, але просто іноді може і покапризничати, повредничати. Я дуже хочу, щоб він виздоровів, і ми ходили з Дімою гуляти на площадку, щоб він не обижався, що інші діти бігають, а він ні. Зараз же медична картка хлопчика в рази товща, ніж у дорослих. З чергового обстеження повернулося нещодавно. Коли лікарі столичної дитячої лікарні «Охматдит» побачили Діму, він відразу став їх улюбленцем. Як виявилося, хлопчик єдиний в Україні з таким комплексом хвороб. Тривале обстеження показало, що Дмитрик потребує кількох операцій. І перш ніж приступити до втручання у хребет, слід привести до ладу ніжки. Вони вирішили план відновлення дитина знизу вверх, вниз. Сверху вниз, а снизу вверх. То есть они сначала будут оперировать ему стопу. Идет операция стопы. И так как она же вообще ж не двигается, ножка, вот тут она не сгибается вообще совершенно. Тут она ограничена полностью. Я так понимаю, что они будут ломать тут в несколько частях. И здесь будут ломать и наращивать сухожилия, чтобы ребенок мог в дальнейшем двигать стопой. Следующая операция будет на колене. Так как колено у нас тоже, видите, оно и в эту сторону мы сгинаем, и в эту. Саму операцію спеціалісти «Охматдиту» проведуть безкоштовно. А ось на всі супутні медичні конструкції, матеріали та реабілітацію потрібно близько 60 тисяч гривень. І це буде тільки перший етап тривалого лікування хлопчика. Зрозуміло, що таких коштів родина не має. Тому звертаються до всіх небайдужих людей з проханням допомогти маленькому Дмитрику стати на ніжки. Всі контакти сім'ї Конопляних та номери рахунків можна знайти на сайті телеканалу «Орбіта».